У Патріаршому соборі Воскресіння Христового освятили великодні страви для захисників. Отець і глава Української греко-католицької церкви, блаженніший Святослав, традиційно поблагословив Паски для українських воїнів, які боронять нашу батьківщину на сході та півдні. Маленький символ пасхального свята, символ Воскресіння Христового, символ перемоги, остаточної перемоги життя над смертю, добра над злом, світла над темрявою. Ця Пасха – це благословення нашої церкви кожному українському воїну, кожному захиснику і захисниці, які сьогодні тримають небо над Україною. Великодні кошики поїдуть на фронт завдяки ініціативі Департаменту військового капеланства Української греко-католицької церкви та патріаршій фундації «Мудра справа». Цього року, власне, в нас дуже гарна співпраця з Департаменту військового капеланства Патріаршої Курії, також Служби військового капеланства Збройних сил України, яка вже заіснувала і фактично сьогодні представляє це професійне військове капеланство. І також ми дякуємо за співпрацю Патріаршій фундації «Мудра справа», яка долучилася до організації цих великодніх гостинців для наших захисників. При нагоді також хочу подякувати і нашим партнерам, тому що Тарас Лисий, Галицька свіжина, надав м'ясні вироби, «Мудра справа» придбала пасхальні дарунки, так що разом їдемо і один одного підтримуємо, допомагаємо. Окрім цього, щороку відбувається акція «Великодній кошик для в'язнів». Цього року від Української греко-католицької церкви зібрали понад 1000 пасочок, які повезуть до Лук'янівської в'язниці. І це переважно це є для жінок, для неповнолітніх, для в'язнів, які утримуються в лікарні, для тих, які на довічному блоці, ті, які також в господарській обслузі. Ці паски будуть, скажімо, для святкування Великодня таким знаком любові Божої і також любові людей, які навіть в часі війни не відвертаються від в'язнів, але пам'ятають про них.